Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Сьогодні під час жеребкування визначили порядок проведення передвиборної агітації за кошти Центрвиборчкому на телеканалі ЮА Тернопіль. Кожен кандидат мажоритарних, так званий, отримає по 20 хвилин. Останки підлітка часів Київської Русі і скелети родини часів комарівської культури розкопали на Шумщині. Є доросла людина, тут по зубах видно, є й дитячі поховання. Здійснити мрію – піднятися на Говерло. Трьом дітям з інвалідністю допоможуть організатори тернопільського проекту «Мрія на всіх». Давно моя мрія, що я хотіла піднятися на Говерло. Переживаю. Дев'ятеро спортсменів, які перемогли у всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби в Тернополі, поїдуть на чемпіонат світу в Естонію. Зібрали 10 категорій, це 10 чемпіонів. Одна категорія 82 не розглядалася, тому що була медаль чемпіонату Європи, тому 9 чоловік відібрали. Сьогодні окружна виборча комісія номер 163 на жеребкуванні визначила, в якому порядку кандидати-мажоритарники області і представники політичних партій будуть проводити передвиборну агітацію на телеканалі ЮА Тернопіль. Ці ефіри проводяться за кошти Центральної виборчої комісії. Розпочнуться вони від завтра, 6 липня, і триватимуть до 19 липня. Кожен кандидат мажоритарних, так званий, отримає по 20 хвилин ефірного часу. Кожна партія отримує також 20 хвилин, але для партії ефірний час з двома відрізками по 20 хвилин. Матеріали передвиборчої агітації будуть в ефірі з 19 по 22 годину, з 6 по 19 липня цього року включно. Жеребкування проводять двічі. Спочатку витягують імена кандидатів-мажоритарників, потім назви політичних партій. Оголошує їх заступник голови окружної виборчої комісії Павло Василиця. 20.35 і 21.11. Політична партія «Європейська солідарність». Проводили спочатку жеребкування кандидатів. Значить, жеребкування ми проводили всіх кандидатів по всіх виборчих округах. Тобто 69 кандидатів і 22 політичні сили. Конверти були покладені прізвища кандидатів і назви політичних партій. Спочатку провели жеребкування за кандидатів, тоді за політичні партії. Все з барабана витягували чисто випадково жеребкування. Це час і послідовність виступів кандидатів і представників партій. У списку є 69 кандидатів в народні депутати, які балотуються у 5 виборчих округах Тернопільської області. Також ефір надаватиметься представникам політичних партій, які беруть участь у виборах. Їх 22. Зараз у членів комісії технічна перерва. Після цього вони мають сформувати склади дільничних виборчих комісій. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Дільничні виборчі комісії почнуть працювати з 8 липня. Вибори до Верховної Ради мають відбутися 21 липня. Ознайомитися з інформацією про кандидатів, які балотуються по округах Тернопільщини, можна на нашому сайті ЮА Тернопіль. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» зафіксували два можливі порушення передвиборної агітації на 166-му одномандатному окрузі. 4 липня вони виявили білборд без вихідних даних та білборд, на якому вихідні дані не надруковані, а наклеєні. Ці білборди розташовані обабіч дороги між селами Деренівка і Плебанівка в Теребовлянському районі. Про це сьогодні повідомила новинам координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка. За її словами, спостерігачі від «Опори» написали дві заяви до поліції щодо цих порушень передвиборної агітації. Один з білбордів не містив вихідних відомостей, передбачених законом України про вибори народних депутатів, а інший білборд містив такі відомості, проте вони були нанесені не друкарським методом, як зазвичай, а вони були доклеєні окремим шматком паперу вже безпосередньо на цей білборд. В такому випадку нам стає незрозумілим, чи цей агітаційний матеріал є справді проплачений з виборчого фонду, оскільки нанесення таких вихідних даних в такий спосіб не дає нам такої можливості. Зазначу, що агітаційна продукція має бути представлена в ЦВК, тобто суб'єкти, які балотуються на цих виборах, вони мають по зразку кожної агітаційної продукції надати в ЦВК, знову ж таки, вже зазначеними цими вихідними відомостями.
Ми звернулися до представників виборчих штабів партії, порушення передвиборчої агітації яких зафіксувала опора. Представниця обласного виборчого штабу від Європейської солідарності Мар'яна Юрик розповіла, що розміщенням партійних плакатів займався виборчком партії з Києва. Прес-секретар Тернопільської обласної організації аграрної партії Олег Удич повідомив, що їхній білборд без вихідних даних був розміщений до початку передвиборчої кампанії після з'їзду їхньої партії. Цей білборд ілюстрував рішення партії йти на вибори, його не встигли замінити. Ще про одне порушення, яке зафіксували представники опори в селі Великий Говилів Теребовлянського району, до поліції не заявляли. 2 липня в цьому селі банер кандидата-мажоритарника від об'єднання «Самопоміч» Романа Василіцького прикріпляли на електроопорі. Після зауваження спостерігача, що це заборонено статтею 8 закону України про рекламу, банер зняли. Усього 26 заяв до поліції про можливі порушення передвиборчої агітації написали спостерігачі громадянської мережі «Опора» з початку виборчої кампанії, повідомила координаторка спостереження опори в області Ольга Галушка. У селі Кордишів на Шумщині археологи розкопали 2 поховання. Вони виявили останки підлітка, похованого в період Київської Русі, і скелети родини часів комарівської культури. Їм понад 3,5 тисячі років. У цих розкопках беруть участь 2 археологів. Це Василь Ільчишин з Інституту археології Національної академії наук України і Марина Ягодинська з Тернополя. З ними проходять практику 18 студентів-істориків Тернопільського педуніверситету. Це поле біля села Кордишів Шумського району. Тут зараз проводять археологічні розкопки. Археологи розкопали поховання, які належать до різних історичних епох. Це багатошаровий могильник Кордишів-8. На 4-й день розкопок археологи знайшли поховання часів комарівської культури. Йому 3,5 тисячі років, розповідає археолог Василь Ільчишин. 5 черепів, тобто, які належали 5 людям. От один, другий череп, третій, четвертий і п'ятий. Такий обряд дуже часто практикувався в племенах комарівської культури в епосі бронзи, коли людей підхоронювали в одну могилу, скоріше сім'ю, якісь або родинні зв'язки вони мали. От, і тут бачимо, є доросла людина, тут по зубах видно, є і дитячі поховання. Тут, і як бачимо, традиційно для епохи бронзи, що їх хоронили у вигляді ембріона. Отут бачимо, гарно видно ось хребет, тобто як вона з'явилася на світ, в такій самій позиції цю людину відправляли на по той бічний світ, щоб вона там знову переродилася в якусь іншу форму життя. У похованні знайшли бронзові прикраси та посуд. Тут ми бачимо, в могилу поклали мисочку з якимось чи напитком, чи їжею. Тут ми бачимо бронзову шпильку, якою, скоріш за все, був заколотий саван поховальний. Тобто тіло загорнули чи в плащ, чи в саван і закололи шпилькою. Тут ми бачимо поховання, от, скоріш за все, як у молодої жінки, де в неї є, от, бачите, от, око, череп, от, череп, око і скорнева підвіска, спіральна бронзова. Ще одна знахідка – давньоруське поховання 13 століття. Чому 13 століттям? Тому що руки, по-перше, безінвентарні, руки складені на животі, то цілком християнське поховання з головою на захід типове. Ну, скоріш за все, то до визначення антрополога, по нашим прикидкам, то є підліток десь до 15 років, можливо, хлопець, бо тут є такі, ну, для чоловіків трошки інакші зіниці, ніж у жінок. Це студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету. На розкопках вони проходять практику. Наталя Митник фіксує знахідки на кресленні. Для звіту потрібно, щоб в звіті вказати
які скелети були виявлені і на якій віддалі від попереднього розкопу. Я вимірюю відстань там від одної кістки до іншої і переношу на міліметровий папір. Археологічні дослідження в селі Кордишів проводять з 2013 року, розповідає доцент кафедри археології педуніверситету Володимир Кіцак. В селі Кордишів ми розкопки вели 4 сезони, це 5-й сезон. Ось розкопували, в нас тут є багатошаровий могильник, поховання епохи бронзи, поховання раннього залізного віку, вельбарська культура і частково черняхівська. Ось і на кінець поховання епохи Київської Русі. І все це, кожне поховання має свою специфіку, різниця і набором інвентаря, і положенням тіла покійника, власне, кісток, які залишилися, і масу інших ознак, які на живому прикладі студенти досліджують. Соломія Струз, Андрій Бодак, новини. Після розкопок знахідки відправлять до Інституту археології, там їх досліджуватимуть. Бронзові предмети віддадуть у Шумський краєзнавчий музей. Троє дітей з інвалідністю, які беруть участь в проєкті «Мрія», на всіх піднімуться на Говерло. Сьогодні вони виїхали з Тернополя. Це 12-річна Людмила Матвійчук, 8-річна Ангеліна Гах з Тернополя і 12-річна Олександра Колісник з Бахмута Донецької області. Разом з ними їдуть батьки і волонтери. Загалом це 21 людина. Учасники проєкту «Мрія на всіх» збираються на вулиці Богдана Хмельницького у Тернополі. Його ініціаторка Лілія Проць показує, як нестимуть на Говерло Олександру Колісник, яка не може самостійно пересуватися. А це від туристичного спорядження спеціально на рюкзак, на наплічнику тут ставиться, і така основа, такий каркас. А тут же це все хлопці спеціально під кутом, вони там все робили, і, от навіть шурупи все пробували, все. І от сідається. І так будуть нести. Саша буде дивитися вниз, а хтось буде нести таке зручне. Буде 6-7 хлопців нести, будемо надіятися. Ну і цього року ми зробили ще двох дівчаток взяли, бо в силу фізичних ми не маємо можливості, як кажуть, кожен місяць забігати на Говерло, тому що ми всі працюємо і в нас є багато різних проєктів. Тому вирішили, щоб навіть мрія вона така була цінною, краще це робити раз в рік, але щоб всі, хто може, до цього доєдналися. Щоб здійснити мрію піднятися на Говерло, Олександра Колісник разом із матір'ю приїхали до Тернополя із Бахмута Донецької області. Давня Сашкіна мрія, так, Сашка? І ми написали Лілі, і вона з радістю согласилась. В мене трусяться колінки і стучать зуби, а вона дуже спокійно на все це реагує. Я думаю, будуть емоції там, наверху. Так, Санька? Я думаю, що там буде дуже гарний краєвид. Я спокійна. Разом з Олександрою на найвищу вершину України піднімуться дві дівчинки з інвалідністю. 12-річна Людмила Матвійчук і 8-річна Ангеліна Гах. Минулого року, коли піднімався Сергійко на Говерло, ми з Людою вболівали, бо це з нашої школи. І Люда каже: «Мамо, я би так само хотіла на Говерло». Але це просто така мрія була, і ми навіть її не обговорювали і не думали. Я навіть не сподівалася, що мрія дійсно здійсниться. Я маю надію, що буде все добре, будемо здорові і ми піднесемося на Говерло. Давно моя мрія, що я хотіла піднятися на Говерло. Переживаю. Мені Ліля Проць написала, чи би хотіли ми би поїхати ніби на цей на Говерло, а так, я не знала за проект такий, що може здійснити мрію. Самі ми би явно, я би не ризикнула з дитиною, а через Лілю, то воно все, ніби що волонтери є, будуть допомагати, то ми так ризикнули. Роман Задорожний – один із чоловіків, які нестимуть Олександру Колісник нагору. Торік він також долучався до проекту «Мрія на всіх». Більшість з нас – це мандрівники, туристи, ми вже ходили в гори неодноразово. Крім того, багато хлопців, вони бігають багато, вони бігають різкі забіги. І, в принципі, нічого незвичного в горах вони не побачать. Єдине, що буде трошки інше, трошки більше навантаження. Цього року так у нас теж 6. Ось і інші, хто будуть задіяні якраз в допомозі з учасниками, які будуть йти самостійно. Учасницею проєкту «Мрія на всіх» є продюсерка тернопільської філії «Суспільного» Зоряна Биндас. Моя місія в
в цій всій справі – це висвітлення. І оскільки телеканал UA Тернопіль – інформаційний партнер, то ми будемо теж, думаю, що стрімити, виходити на трансляцію наживо і потім розкажемо, як все відбулося, власне, саме сходження. На цей проект витратять близько 20 тисяч гривень, розповіла ініціатор Лілія Проць. Кошти збирали на благодійному забігу «Благодійна миля». Також долучилися люди зі всієї України. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Минулого року учасником проекту «Мрія на всіх» став тернополянин Сергій Ткачук. Його підняли на Говерло 9 липня. Допомагали це здійснити 20 осіб. Хлопчика на Говерло на спинах несли 7 чоловіків по черзі. Під час мандрівки співали гімн проекту «Мрія на всіх» – пісню «Далі» тернопільського гурту «Фіра». «Мрія на всіх» – це проект, який ініціювала тернопільська спортсменка Лілія Проць у 2018 році, щоб допомагати людям з інвалідністю здійснювати мрії. І на завершення про спорт. В Тернополі завершився 7-й всеукраїнський відкритий чемпіонат пам'яті президента Федерації греко-римської боротьби Тернопільської області Євгена Ворка. Змагання тривали 2 дні у спортивному залі Тернопільського економічного університету. Участь взяли 90 спортсменів з 15 областей України, а також з Польщі, Молдови і Румунії. Як це було, бачила наша знімальна група. На Килимі відбувається сутичка за перше місце у ваговій категорії 63 кілограми між Данилом Цимбалом з Донецької області та Назаром Левченком з Дніпропетровської. Тут ніби суперники всі таки досить сильні, особливо з останніми. Він хлопець дуже технічний, добре кидає, а я досить таки рубцевий борець, мало роблю прийомів. Ну, сутичка була важкою, цікавою. Йому, бачив, важко було. І мені. Боролись на витривалість. Він намагався не підставлятися на китки. Хлопець, видно, витягував. Старався. Польська збірна вперше взяла участь у турнірі. Олександр Мілевчик з Поморського воєводства Польщі виборів 3-е місце у ваговій категорії 67 кілограмів. Розповів про те, чому бере участь у змаганнях. Взагалі, весь турнір – це було таке швидше випробування своєї форми перед чемпіонатом світу. І я вважаю, що ми виступили досить непогано. Я виступив добре. Поєдинок за перше місце у ваговій категорії 72 кілограми між спортсменом з Польщі Кондратом Козловським та українцем Ігорем Бичковим прокоментував суддя змагань Олег Собчук. Козловський дуже активно почав, дуже. Десь на 2-3 хвилині видно було, що вже поступово Козловський здає темп. І тоді Бичков пішов в атаку і декілька активних дій провів, заставив Козловського помилитись. Він декілька разів зірвався, це було видно, судді це оцінили. Кубками, що за моєю спиною, нагородять сьогодні 40 спортсменів-учасників всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби імені Євгена Ворка. Вони змагалися у 10 вагових категоріях, повідомив співорганізатор змагань Андрій Телебан. Співорганізатор змагань Андрій Телебан розповів, скільки спортсменів відібрали на турнір на чемпіонат світу з греко-римської боротьби. Він пройде з 12 по 18 серпня цього року в Естонії. Зібрали 10 категорій, це 10 чемпіонів. Одна категорія 82 не розглядалася, тому що була медаль чемпіонату Європи, тому 9 чоловік відібралися. Владислав Кузько з Запоріжжя поїде на чемпіонат світу з греко-римської боротьби. Він переміг у ваговій категорії 55 кілограмів. Це не просто турнір був українців, це був відбір на чемпіонат світу. А чемпіонат світу – це дуже вже важливі змагання. І завдяки цьому турніру відібралась збірна, яка буде представляти Україну на чемпіонаті світу. Діана Ярошенко, Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини. Змагання організувала Тернопільська обласна федерація греко-римської боротьби, управління в справах сім'ї, молодіжної політики і спорту міськради, дитячо-юнацька спортивна школа з греко-римської боротьби та син президента Тернопільської федерації греко-римської боротьби Євгена Ворка Юрій, повідомив співорганізатор Олег Любінський. І на сьогодні у мене все. Я бажаю вам цікавого вечора п'ятниці і мирних вихідних. До зустрічі в ефірі.